різні точки зору. В мене є амбіції політичні. Є речі, які люди не хочуть втрачати. Я спортсмен, я дивлюсь на спорт. Друзі, вітаю! Ви на каналі «Сила спорту» і в... бачите? Як так закладеним носом будеш говорити? Я мало говорити. Ага. Думаєш, я багато скажу? Друзі, вітаю! Ви на каналі «Сила спорту» і це програма «Спорт плюс». В цій програмі ми говоримо зі спортсменами про спорт, але трошечки з іншого боку, про такі теми, як війна, політика, реабілітація. Сьогодні в нас в гостях Станіслав Горуна. Привіт. Так, каратист, один з кращих в світі в своїй ваговій категорії 75 кілограм. Та у нас є відео з Станіславом, інтерв'ю, тренування, дивні питання, все це ви знайдете у нас на каналі, воно буде трошки по підказках, і протягом відео будуть вискакувати вам віконечка, що ви можете подивитись те чи інше відео зі Станіславом. У нас зі Станіславом були переписки в соціальних мережах про війну і політику, тому про політику ми будемо говорити саме зі Станіславом. Та? І почнемо з самого, напевно, такого питання простого. Що для тебе політика загалом? Що для мене політика як для спостерігача? Для спортсмена. Чи громадянина, як для спортсмена. Тут все залежить від точки зору. Яку точку зору? Спершу як спортсмен. Як спортсмен, про спорт говоримо, то як спортсмен. Дивись, для мене політика і спорт – окремі речі. Тому що для мене я в першу чергу спортсмен, я дивлюся на спорт як на певний процес, на діяльність. Для мене спорт – це тренування, підготовка, відновлення, змагання, виступи, перемоги. Оце я спортсмен, я дивлюся на спорт як на це. Це моя професія, моя, скажімо так, і робота, і хобі, і взагалі. Я цьому присвятив багато років свого життя. А те, що називають політикою, це, власне, обслуговування спорту. Це все, що відноситься до сфери спорту. Його розвиток, підтримка, скерованість, функціонери, його, все, що навколо тренера і спортсмена, і їхніх безпосередніх обов'язків по виступах, і перемогах, і тренуваннях, це все є політика, якщо ми говоримо про спорт. Тобто я відокремлюю спорт від політики. Тобто фраза «спорт поза політикою» – це для тебе це, так і є? Так. Я тобі більше того скажу. Я передивлявся інші твої інтерв'ю, і дуже можна зразу по тому, хто говорив, я майже 90% випадків я вгадував, яка буде відповідь. Тому що спортсмени, практично всі, говорять, що спорт поза політикою, бо для них спорт – це, власне, оцей процес, про який я говорив. А всі функціонери спорту, вони говорять, що так, спорт – це політика. Спорт не може бути без політики, бо спорт підтримується політикою. Різні точки зору. Тобто функціонери дивляться на спорт зверху, а спортсмени безпосередньо зсередини дивляться на спорт. Тому вони по-різному оцінюють ці всі події. Бачите, і те, правда, що вони роблять. Правда. Бачиш? Але те, що Жан Беленюк і Ольга Солодуха стали депутатом Верховної Ради, вони діючі спортсмени, вони тепер приймають закони, пишуть. Як ти до цього ставишся? Прекрасно. Це добре, що спортсмени діючі? Я вважаю, що в політиці повинні бути люди з різних професій, різних компетенцій і з різними поглядами як на суспільство, так і на політику, так і загалом на життя. Тобі не здається, що коли вони приїжджають від партії «Слуга народу» в табір збірної, де є там прихильники вже інших, може, інших кандидатів, та що тут уже може початися не просто там спілкування двох спортсменів, а вже політика, виборця, якась ось така от боротьба, що вони приносять тоді цю політику в спорт? Вони не приносять політику в спорт, вони виконують свої депутатські обов'язки. І якщо це пов'язано зі спортом, то вони в той чи інший момент вони виступають, власне, як функціонери спорту, а не як спортсмени. Вони ж не розказують тобі, як тренуватися, скільки, що, які вправи робити. Вони, власне, відповідають за ті обов'язки, які вони виконують в якості депутатів. Тим більше, що в політиці так само є артисти, але вони ж не розказують, кому як співати, і де співати, виступати. В політиці так само є лікарі, викладачі. Ну, але це все не має відношення, не треба це вплутувати в політику. Бо політика – це те, що над тими сферами діяльності. Якщо ми говоримо про
ну, про от спортсменів, які пішли в політику, знаєш, на них ще окреме забарвлення накладає їхня приналежність до тієї чи іншої партії. Але ж треба оцінювати людей не за партією, а за конкретно їхніми намірами і їхніми діями, я так вважаю. Тому що навіть та сама партія «Слуга народу», але ми бачимо, що навіть всередині партії там люди з різними позиціями. Різні групи. І представники різних навіть і бізнесів, і інших сфер. Тому не варто кидати образ партії, проєктувати на конкретну людину. У нас 25 жовтня місцеві вибори. Так. У мене є інсайт, що я не буду казати зараз хто, та? Щоб не роздбухувати лишні розмови, але що тобі чи вже запропонували, чи планують запропонувати місце в виборчому списку. Пропонували вже? Я тобі скажу так. Я мав кілька зустрічей з різними людьми. Я навіть про дві партії навіть знаю. Я не буду нічого конкретизувати, тому що прямих запрошень я ще ні від кого не отримав. Але є просто розмови до кого. Були розмови, так. Бо я навіть скажу так, сказали, ну, треба взяти якогось такого хорошого, класного спортсмена, впізнаваного у Львові, список, він додасть голосів. Хто би це міг бути? Ну, певно, Стас Голуно, так. Я знаю про дві політичні партії, які там зараз ходять, збирають і що тобі пропонували. Ти погодишся, якщо буде пряма пропозиція? Для мене дуже важливо, щоб навіть якщо я піду в політику, мені цікавий цей напрямок діяльності. Ну, я бачу себе. Я бачу себе. Головне сказав, що буде президентом України. Так, в мене є амбіції політичні. Але в першу чергу я хотів би, пішовши в політику, я хотів би залишитися самим собою і, типу, бути незалежним настільки, наскільки це можливо. Настільки, щоб мені не було соромно за те, що я роблю. Тому якщо я буду йти в політику від тієї чи іншої політичної сили, то звичайно, що я буду ставити питання, буду обговорюватись питання про мою, знаєш, таку залежність, незалежність від загальної політичної, від загальної політики партії, а власне моменти прийняття рішень, наскільки я буду залежним. Мені це буде вирішальним певним фактором при виборі політичної сили. Я тобі скажу навіть більше, наше попереднє відео, де ти сказав, що ти розглядаєш на повному серйозі гру на президент. Я його підписав. Гру на президент, Ютуб розпізнав це як політичну агітацію. Пише не політика, але перша політична агітація, вона вже точно є. Дякую за таку за такий піар. Ти навіть, якщо це зараз пропозиція на місцеві вибори, і не зважаючи, що підготовка до Олімпіади, я так розумію, якщо всі твої вимоги виконують, ти погодишся. Так, чому ні? І чим би ти хотів займатися? Стільки спортом, чи враховуючи, що ти юрист, чимось іншим? Мені, власне, цікаво інші сфери, тому що в мене є освіта, в мене є досвід, я розумію якісь інші сторонні процеси, окрім спорту. І мені це цікаво. Спорт, я, в принципі, знаю вже, що це таке. Знаєш, я цю гру пройшов, я тут реалізував себе. Я, звичайно, що буду, в принципі, ще довгий час мати відношення до спорту, але мені також цікаві інші сфери. Війна – це політика? Війна – це політика? Це наслідок політики, це безсилля політики для тебе. Тому що в нас, коли говорять про війну, зразу кажуть, це політика. Не, це наслідок. Це вже політика була до війни, політика продовжується під час війни для її врегулювання, але це наслідок. От підтримка, ми почали дискутувати якраз про те, як спортсмени мають підтримувати, не підтримувати воїнів, а то давати оці всі челенджі, плакатики, їхати туди. Як ти до цього ставишся? Якщо там західний кордон програма скаже, Станіслав, пропонує тобі поїхати там в зону АТО на один день і зустрітися з прикордонниками, підтримати їх, ти погодишся? Да, думаю, да. Підтримати, поїхати, так. Чи я погоджуся, якщо мені скажуть, їдь воюй? Я не впевнений, що я принесу там користь. Ну, чесно. Скажімо так, я не маю такої військової підготовки, щоб там воювати. Я не маю, з огляду на те, що в мене вже є син і дружина, і сім'я, і в мене є, так би, реальні шанси виступити на Олімпіаді, ну, типу, я не хотів би цим ризикувати. Тобто, коли я був ще сам, і це я без скажімо так, без сумнівів би. Це, в принципі, такі стопи, як у кожного, в принципі, є. Так. Є речі, які люди не хочуть втрачати. Ти ж зараз в ЗСУ рахуєшся, правильно? Так. І ось там є якісь тренування, є якісь розмови. Я знаю, що замполіти часто зустрічаються, ну,
не знаю, може в тебе не часто, але розказують, що, як має бути, як це все відбувається. Ну, готують же до чогось. На полігоні фотографія була точно. Була, звичайно, проходив таку навчальну первинну підготовку, знайомство, все показали, ну, територію, де, що, як. Були до карантину, було кілька тренувань. У ті моменти, коли я був, скажімо так, в Україні, було в мене... Це було часто? За січень-лютий в мене, я тобі скажу, було 6 виїздів, таких тижневих, в принципі, за кордон. Тому, так, я не часто, скажімо так, відвідую свою базу в силу певних обставин, але взагалі, ну, типу, нас залучають до підготовки, тренувань і діяльності. Чи мають українські спортсмени, які виступають під українським прапором, висловлювати свою підтримку воїнам АТО? Тому що це досить дискусійне питання. Чи мають висловлювати підтримку? Підтримка – це залежить від їхньої громадянської позиції, від їхнього усвідомлення свого впливу на ті чи інші речі. Добре, їхнє висловлення їхньої підтримки, воно, в принципі, мало би адресуватися тим людям. Ті люди, які є там, не факт, що вони це взагалі побачать. І скільки їх побачать. Вони, ну, у них, типу, якби в них зараз фокус на інші речі, правильно? І тоді виходить, якщо це відео в підтримку не військовим, а військові його не побачать, то це просто, типу, піар на якихось на таких суспільних, да, ідеалах. Тому я вважаю, що просто висловлення підтримки, воно нічого не вартує. Підтримка повинна бути якась відчутна. І вона, і в першу чергу, і повинна відчути адресат. Так, тому тут найпростіше питання Олександру Осик'яло, Ломаченка взагалі не беру. Людина мала свою позицію, людина там говорила завжди такою була. Осик, який в 14-му, 12-й, 13-й, 14-й рік, ЧУП, я патріот, ГОПАК, 15-16-й поїздки в АТО. А тепер ми же браття, пощення відео там, зі спецназом і так далі. Як ти взагалі до нього ставишся, до цієї ситуації? Я тобі скажу, така його публічна позиція мене, чесно кажучи, взагалі відвернула від них обох. І що від Усика, що від Ломаченка. Я навіть, чесно кажучи, рік назад я дуже хотів потренуватися як з одним, так і з другим. У мене були спроби навіть організувати спільні тренування. Мені вони цікаві як спортсмени, звичайно, щоб вони топового рівня атлети. Але в силу останніх подій в мене є до них така відраза особиста. Не як до спортсменів, але як до людей. Якщо вони круті боксери, ніхто не сперечається. Ніхто не сперечається. Але те, що у них якийсь туман в голові, то факт. Є тут питання, типу, чи це їхній умисел, чи це вони є просто жертвами там російської пропаганди. Я сам цього не знаю. Цим вони можуть дати відповідь. Але як я їх бачу, вони суто спортсмени, вони, при тому, що вони спортсмени топового рівня, це свідчить про те, що вони більшу частину свого взагалі дня, своєї уваги, енергії віддають спорту, спортзалу і спортивним, там, не знаю, тренажерам, інвентарю. А це значить, що вони, помимо спорту, вони не дуже сильно обізнані, розвинуті, і в них не сформовані позиції відносно багатьох речей. Вони зациклені на спорт. Вони добре знають свою справу, але все, що поза твою справою, поза залом, я думаю, що вони слабо розбираються. І взагалі слабо усвідомлюють те, що вони говорять. То як в рекламі Орбіт на початку нульових. Інколи краще жувати, ніж говорити. Деколи треба помовчати. Краще взагалі на об'єктивне попадатися. Реакція, яка була від Грицея, на твою думку, це щира, це бажання хайпу? Чи це може використання його якимись політичними силами? От я, для прикладу, я висловив свою думку зразу, так? Я хотів з ним записати інтерв'ю до другого відео. А коли побачив третє, я сказав, що я не буду з ним спілкуватися, тому що там були політичні гасла, там були політичні висловлювання однієї з політичних партій, і я зрозумів, що його точно використовують. Ну, вже з другого, третього відео. Але на початку я розумію, що з ним було. Мені дуже сподобалося, як ти кажеш, теж перше відео. І я такий, ух ти. Класно, ну, пацан, вроді молодець, відстоює свої переконання, відстоює публічну якусь думку суспільну, да, за переважною більшості. Але я зразу подивився якісь інші його інтерв'ю, і дуже відрізняється риторика. Дуже риторика. Він не можеш ти сьогодні говорити, там, скажімо так, короткими реченнями, да, на 3-4 слова, а потім такі тиради.
Щось тут не високоідеологічні то. Толкати, знаєш. Да, щось тут не то. Плюс я не розумію, звідки звичайного борця, типу, зразу клітка намалювалася. Зібрати клітку. Щось десь там, хтось вклав. Де він її взяв? Дуже, дуже все постановочно виглядає. І тому я не впевнений. Скажімо так, перше відео справило хороше враження, тому що я сприйняв це за його трушний намір. Наступні відео викликали в мене сумніви відносно його істинних намірів. В спорті політика, нас ніколи про неї особливо не говорили, ніхто там не дивився, що партія регіонів очолює там купу федерацій, що їздять на агітації спортсмени, але все почалося з війни. Ми говорили поза зйомками, то я розумію, що Росія напала, агресор, ти ці думки підтримуєш, так? Так. То, а змагання в Росії, їхати, не їхати? Це все ж почалося з цього. Так. Їхати, не їхати в Росію на змагання? Їхати чи не їхати? Спортсмени, я тобі кажу, вони думають про виступи і про перемоги. І вони не думають про те, що є навколо цього. Тому позиція спортсменів – їхати, бо їх не обходить все решта. Позиція функціонерів – не їхати, бо часто від того залежить їхня робота, їхній імідж і, можливо, вплив на вирішення тих чи інших питань. Тому от маємо дві різні позиції, залежно від точки зору. Чи має держава повністю заборонити виступати в Росії для того, щоб спортсмени не залишались між молотом на квоти? Все заборонили, клас. Однозначно позиція держави має бути чітка. Якщо держава не може сказати, буде так або так, то що ми можемо вимагати від спортсменів? Тим більше, якщо спортсмени їздять за свій кошт. Чому? Якщо в нас від початку війни до сьогодні прямі рейси Київ-Москва поїздом, потягом, та, не скасовані, прямують. То чому, якщо звичайні люди можуть їхати в приватних справах, чому спортсмен не може поїхати? Тому що йому це потрібно, тому що це його робота, це його професія, да? Яку він, якщо ми знаємо, знову ж таки, пов'язане питання підтримки, державної підтримки спортсменів, да? Бо держава підтримує як? Матеріально, в першу чергу. Гроші, платників податків, як люблять говорити. Та я плачу 12,5 тисяч податків в місяць. Йдуть на підтримку різних сфер, в тому числі... Тисяча гривень з моїх податків йде на спорт. Так, от. То чи може він їхати? Якщо держава не оплачує, він їде за свої, це його, можна сказати, приватні справи. Якщо держава йому надає таку можливість пересуватись потягом, тобто держава фактично його сама перевозить на ту територію, чому ні? Організовує рейси з будь-яким видом транспорту. Чому ні? Чому він не може поїхати? Може, я вважаю. Тому що йому це потрібно для самореалізації. Про гроші, так, якщо ми говоримо, держава виділяє певні фінансові ресурси на підтримку і розвиток спорту. Держава замовляє послугу, скажімо так, у цього виду професії. Так само, як вона дає на освіту, оплачує вчителів для освіти. В сфері медицини так само, аналогічно, так само в спорті. Не треба спортсменів прив'язувати. Спортсмені, я розумію, що часто використовують як публічних осіб для висвітлення і підсилення тієї чи іншої позиції. Деякі ЗМІ так просто використовують, деякі політичні партії. Та, це як бренд-маркетинг, знаєш, це позиціонування. І ти використовуєш інші способи для підсилення своєї позиції, для поширення. На це. Тому, коли ми засуджуємо спортсменів, але поширюємо їхню позицію, то ми несемо разом з ними таку саму відповідальність. А то чи не несуть спортсмени, всі закидають, що спортсмени, ви ж несете відповідальність, бо у вас там десятки, когось сотні, когось мільйони підписників. Ви заявляєте, що ви тільки в спорті не розбираєтеся, але намагаєтеся щось ретранслювати. Може тоді краще хай не ретранслюють, нічого не говорять? Може. Але це не є спортивна діяльність. Це залежить від громадянської позиції. Правильно? Так, і, скажімо так, якщо журналістів не повинно бути там цензури, та, заборони на поширення тієї чи іншої інформації, так само і у спортсменів не повинно бути заборони щодо особистого волевиявлення. Та, для... Нас треба розділяти дуже чітко професію. А от відповідальність, дивись, спортсмен несе відповідальність за те, що він поширює, а ЗМІ несуть відповідальність за те, що вони поширюють. Угу. Тобто, палка з двома кінцями. У нас був ролик про те, що в нас думають спортсмени, спорт поза політикою чи не функціонери, та? Але насправді спортсменів витягнути на
Я не говорю на інтерв'ю. Тобто ми вже тут 20 хвилин пишемо, та? Ось. А на одне питання дуже складно. І мене сказали, а чого ти про це говориш? Ну, мені деякі казали, він просто втятий, має свою позицію, тому він буде говорити. Що би там йому не казали, як би на нього не нападали. От чого ти говориш? Що для тебе це важливо говорити, пояснити? Це ж не найпростіша тема навіть для багатьох журналістів і політиків. Так. Ну, по-перше, я говорю, бо мене про це запитують. Якщо, як ти бачиш, з моїх типу, там, соціальних мереж, я не дуже про це висловлююся самостійно. Я говорю про це, коли мене запитують. Ну, ти коментуєш деколи. Мої прадавні пости точно. Чому б ні? Це форма спілкування. Дивись. Так, я загубив думку. Яке було чого питання? Ти про це говориш? Чому я чого про це говорю? Чого ти відповідаєш? Та чому для тебе це важливо? Ну, бо я бачу, що є завжди декілька позицій. Я дивлюсь на це, я стараюсь дивитися завжди на ситуацію трошки так або ширше, або зверху, ну, типу, як відсторонено, і зрозуміти причини однієї позиції і другої позиції. І коли я для себе можу пояснити, чому це так, а чому це так, можливо, я не помиляюся в якихось речах, але для себе я пояснюю, роблю висновки, і мені здається, що це от правильно. І якщо я можу пояснити обидві позиції, то, значить, моя думка є більш об'єктивною. І побавимося трошки в Дудя, так? Якщо б ти опинився перед Зеленським, що б ти йому сказав? Бити не треба. Що б я йому сказав? Не знаю, я би спитав, може, чи не хоче він повернутися назад 95-й квартал. Я думаю, що людина за той рік сильно розчарувалася, і я думаю, що в нього вже немає того ентузіазму, який в нього був на початку. Ось ми й маємо заголовок для нашого відео. На цій позитивній ноті дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, дивіться нашу програму «Спорт Плюс». Тут буде ще багато цікавого. Дякую Станіславу за те, що погодився прийти і відповісти на наші питання, які ви були. Завжди радий.